Днями закарпатська митниця ввела нові правила щодо перевезення деяких видів товарів через кордон. Закарпатська митниця інформує, що обмеження щодо кількості, вартості та ваги генераторів, які возяться громадянами без сплати митних платежів, відсутні. Так, нещодавно постановою уряду внесено зміни про затвердження технічних регламентів. Відповідно до них скасовано обов'язковість надання як підтвердження звільнення від сплати митних платежів декларації про відповідність та маркування знаком відповідності технічним регламентам. Відтак, ввезення на митну територію України товарів здійснюється як фізичними, так і юридичними особами шляхом декларування митному органу без сплати митних платежів. Відповідно до частин 1 та 6 статті 374 Митного кодексу України не підлягають письмовому декларуванню такі товари, вартість яких не перевищує 500 євро та вага яких до 50 кілограмів, що ввозяться громадянами на митну територію України у ручній поклажі або у супроводженому багажі, вартість яких не перевищує 150 євро, що переміщується або пересилається на митну територію України на адресу одного одержувача в одній депеші від одного відправника у міжнародних поштових відправленнях, на адресу одного одержувача в одному вантажі експрес-перевізника від одного відправника у міжнародних експрес-відправленнях та у несупроводженому багажі. Товари в обсягах, що перевищують зазначені норми, а також товари, що ввозяться особою частіше одного разу протягом однієї доби, підлягають письмовому декларуванню відповідно до частин 2, 4 і 7 статті 374 Митного кодексу України.